Підбуваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Заходи безпеки ввели карантин. Чиста лікарня отримала відзнаку. Благодійна акція «Школа краси». У Словаччині зіткнулися автобуси з українцями. Є загиблі. Вночі біля словацького міста Ружомберок сталася трагедія. В результаті зіткнення мікроавтобуса та туристичного автобуса загинули двоє мешканців Тячівського району. Один їхав у Словаччину, інший повертався з Берліну. В результаті аварії, окрім загиблих, травмувалося понад 30 людей, які були в автобусі, і 25 з них було госпіталізовано. Медики кажуть, що у людей, які загинули, травми були несумісні з життям. Ще одна людина була доправлена до лікарні у важкому стані. Ще 14 людей отримали травми середньої тяжкості, а ще 16 чоловік отримали легкі травми. Всього було госпіталізовано 25 постраждалих. Як повідомляє словацьке видання, у двох з госпіталізованих українців було зафіксовано високу температуру. Їх терміново ізолювали і взяли тест на коронавірус. Міністерство охорони здоров'я направило у 8 регіонів України тест-системи для виявлення коронавірусу. Закарпаття у списку немає. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я у соціальній мережі Facebook. Як йдеться у повідомленні, у регіонів України додатково направлені німецькі тест-системи для виявлення коронавірусу COVID-19, які дозволять робити тестування на місцевому рівні. Зокрема, тести вже доставлено або буде доправлено в найближчі дні до Житомира, Тернополя, Дніпра, Вінниці, Києва, Рівного, Львова, Запоріжжя. Триває прийом замовлення на закупівлю тест-систем для інших областей. У міністерстві зазначають, що ці системи пришвидшать процес проведення перевірки на вірус у пацієнтів. Закарпаття ж серед вказаних регіонів відсутнє. Про відсутність тестів на коронавірус повідомили і на брифінгу в Ужгороді 11 березня. Питання, чому виконуючий обов'язки голови ОДА не переймається цією ситуацією, адже область прикордонна. Тут найбільший трафік людей, які приїжджають за кордону, а тест-систем для коронавірусу для області відсутні. Поки що по областям тести не роздали. Да? Ну, хочу сказати, що над цим питанням працюють, і було засідання Кабміну. Значить, там було одне з питань, що по тестам, і, навірно, так, що на протязі тижня, так говорили, так сказали, на протязі тижня так. Це питання будуть вирішувати. Тобто ми робимо оперативно забор крові, відправляємо його оперативно в Київ, і з Києва уже зразу маємо результат. Про закриття більшості пунктів пропуску на кордонах України вчора повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він додав, що працюватимуть 49 міжнародних КПП з 219. Решта будуть закриті для пропуску громадян і автотранспорту. Щодо авіасполучень, то з Італією воно фактично скасоване, повідомив прем'єр-міністр. Наразі ж на Закарпатті пункти пропуску працюють в штатному режимі. Про це повідомили в Мукачівському прикордонному загоні. Наразі усі пункти пропуску, які є на ділянці Мукачівського прикордонного загону, працюють у штатному режимі. Офіційних вказівок щодо закриття чи обмеження роботи пунктів пропуску не надходило. Тому, якщо будуть якісь зміни, про це буде повідомлено додатково. Просимо слідкувати за офіційними сторінками Західного регіонального управління, а також за інформацією, яка буде вказана на офіційній сторінці Державної прикордонної служби. Від сьогодні по всій Україні ввели карантин через світову пандемію коронавірусу. Наші журналісти дізнавалися, наскільки заклади нашої області готові до цього вірусу. Зокрема, обласні дитячі лікарні створили всі належні умови. Детальніше у наступному сюжеті. До коронавірусу, який вже активно прогресує у багатьох країнах, готові й в Україні. Зокрема, на Закарпатті в обласній дитячій лікарні створили всі належні умови. По-перше, у нас є створена бригада наказом директора КНП, де війшли лікарі, інфекціоністи, анестезіологи, терапевти, педіатри і так далі. Тобто, якщо дитина попадає до нас в лікарню з підозрою або з підтвердженням, це є бригада, яка зайшла, яка починає працювати, надавати допомогу, і вона вже автоматично опиняється в зоні карантину. Тобто є тут же на базі відділення створені умови, де вони будуть проживати 2 тижні, де вони будуть забезпечувати свою особисту гігієну, їхнє харчування і так далі. Якщо попадає хворий з підозрою, так, один, два,
Значить, у нас ми закінчили буквально на днях ремонти мельцеровських боксів. Тобто це інфекційні бокси, де є окремий вхід. Тобто там є санвузол, там є душова, там є все. Тобто він туди зайшов, він більше ні з ким не спілкується. І автономний вхід, автономний вихід, все. Тобто в нас такі умови є. Зараз 4 такі бокси. В кожен бокс можна помістити по 2 чоловіка. Проте варто розуміти, що лікарня не є пунктом обсервації. Також ми маємо чітко розуміти, що це таке. Це є той останній оплот боротьби за життя. І ні в якому разі лікарня не може бути пунктом для обсервації, пунктом для карантину і так далі. Туди мають попадати хворі, яким не можна, або для яких неефективна буде амбулаторна допомога медична, в яких є загроза для життя. І цей резерв не можна використовувати бездумно. Карантин – це попереджувальні заходи, щоб оберегтись від можливої епідемії. Адже, за словами медиків, в Україні немає необхідної кількості ресурсів, щоб вилікувати велику кількість заражених. Мілан дає статистику, що у них на сьогоднішній день на апаратах ШВЛ знаходиться біля 700 чоловік. Мілан десь співрозмірний Закарпаття, 1 300 000 населення. Скажіть, будь ласка, 700 чоловік ми потягнемо на дихальних апаратах, у нас цих стільки не є. У нас 70 задавить із тим ресурсом, який у нас є. Саме тому від сьогодні по всій країні ввели карантин. Деякі батьки не розуміють, для чого закривати школи, садочки, якщо діти все рівно будуть контактувати між собою на вулиці. Вірус великий. Я вже говорив, чисто молекула віруса. І фактично відстань 1,5-2 метри вже є безпечною для зараження повітряно-крапельним шляхом. Навіть якщо діти будуть гуляти на свіжому повітрі і кашляти, то це буде падати йому під ноги, а не попадати на вдихальні шляхи його товариша. А в класі ця ймовірність набагато більша. Медики стверджують, що цей вірус небезпечніший для старших людей. Пік смертності починається після 75 років. Ну, нам знову ж таки не особливо треба цьому радіти, бо 75 років в Англії і 75 років в Україні, будемо так казати, природній знос організму буде різний. Головне, не забувайте, що від коронавірусу можна вберегтись. Варто дотримуватись правил гігієни, зберігати спокій та при виявленні будь-яких симптомів повідомте свого сімейного лікаря. Були карантини на Тячівщині. Про протиепідемічні заходи у Тячівській районній лікарні та про те, чи бояться небезпечного вірусу місцеві жителі, дізнавались наші журналісти. Враховуючи ситуацію з поширенням небезпечного вірусу сусідніми країнами, наразі актуальним питанням в Україні є рівень готовності медзакладів областей прийняти хворих із симптомами COVID-19. Поспілкувавшись з директором Тячівської районної лікарні Федором Яриничем, ми дізналися, що росту захворюваності на ГРВІ та грип серед населення немає. Ситуація стабільна. Тим не менш, в лікарні активно запроваджують превентивні заходи. Ми розробили заходи, план дій на випадок поступлення таких хворих або звернення за медичною допомогою в заклад. Зараз є посилений режим, значить обмеження відвідувань до хворих у відділеннях, щоб ці санепідрежим відповідно на належному рівні був. Значить, посилили пологову уборку, дезінфікуючі засоби, які проводяться, де є приймальні відділення, діагностичні відділення, там ми проводимо кожні 2-3 години пологову уборку з провітрюванням все. Пан Федір каже, Тячівська райлікарня готова прийняти хворого із симптомами коронавірусу. Щодо алгоритму дій, то таку людину перш за все ізолюватимуть і направлятимуть до обласної інфекційної лікарні. Розповів нам директор і про те, чи забезпечений медзаклад матеріалами для діагностики COVID-19 та препаратами захисту. Зараз як приймальне відділення дорослого населення, так і дитячого відділення, приймальне забезпечені тест-смужками для експрес-діагностики, що стосується на грип. Поки що для діагностики тестів на коронавірус їх немає. Зараз є забезпечені ми на випадок поступлення, дай Бог, що таких випадків не буде, що минує,
але і засобами індивідуального захисту для медичних працівників і осіб, які контактують. Ну, а тячівці та гості міста кажуть, коронавірусу не бояться. Не боюся, абсолютно не боюся цієї хвороби. Взагалі треба бути оптимістом і надіятися, що буде все добре. Бережемо себе звичайними способами, стараємося не захворіти простим грипом, від якого, наскільки я розумію, в подальшому, якщо це дійсно правда, можливий буде цей коронавірус. У нас люди до того вже привикли, у нас імунітет сильніший. Ну, я приїхав з Чехії, нормально, там, допустим, Італія близько, китайців дофіга теж. Не підхватив нічого. Тож бачимо, що паніки серед місцевих жителів, на щастя, немає. І правильно, адже якщо бути обережними, стежити за особистою гігієною, уникати масових скупчень та користуватись індивідуальними засобами захисту, коронавірус вам не страшний. Але пам'ятайте ще одне. Якщо все ж ви помітили за собою його найпоширеніші симптоми – лихоманку та сухий кашель, то краще зателефонуйте сімейному лікарю і домовтеся про зустріч тет-а-тет, аби не наражати інших людей на небезпеку. Ну і про те, які протиепідемічні заходи з протидії проникненню коронавірусу запровадили на Виноградівщині – наш наступний матеріал. Цими днями на нараду освітян у Виноградові завітали представники Держпродспоживслужби, аби розповісти більше про небезпечну недугу – коронавірус COVID-2019 – директорам навчальних закладів району. Маємо справу з повітряно-крапельною інфекцією, яка призводить до тяжких респіраторних наслідків. Значить, по статистиці захворювання 80% протікають у легкій формі, 15% важка форма і 5% дуже важка форма. На зустрічі в першу чергу йшлося про те, як вберегти учнів та колектив від небезпечної інфекції. Адже попередити недугу і звести ймовірність зараження можна. Головне – більше уваги приділити гігієні. Відповідно, постійно мити руки, доглядати за собою, не мати контакти, що десь підозріла людина, що яка десь має ГРВІ, десь захворювання близько, значить, не підходити до таких людей, не приймати, не проводити заходи різного роду, де скупчення багато людей і так далі. Ну і ці всі заходи, як кажуть, як практика показує в інших, показуючи в інших країнах, значить, дають свої результати. Додамо, що основними клінічними ознаками та симптомами коронавірусу є гарячка та утруднене дихання. В зоні ризику насамперед люди з важкими хронічними захворюваннями, захворюваннями дихальної або серцево-судинної системи, діабетом. І насамкінець, як стало відомо, від сьогодні до 3 квітня в Україні запроваджено карантин. Це означає, що навчальні заклади закриють. Але профілактичних заходів спеціалісти закликають дотримуватися завжди і всюди. І не лише задля убезпечення від коронавірусу, а й інших інфекційних захворювань. Тим часом священники розповіли про правила поведінки на час карантину. Блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, наголосив, що під час карантину через коронавірус може бути оправданим не торкатися та не цілувати ікон. А єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Владика Мілан закликав не наражати на хворобу інших людей. Блаженніший Святослав наголошує, цитую, «Ми зобов'язані дотримуватися усіх правил, які впливають з певних розпоряджень органів державної влади. Окрім цього, заохочуємо людей похилого віку і батьків з малими дітьми залишатися вдома, адже вони перебувають у зоні найбільшого ризику. У цей час Великого посту дотримуємося домашнього молитовного правила. Можна користатись трансляцією богослужінь та за посередництвом сучасних засобів комунікації». Заохочуємо священників відповідати на прохання вірних, уділяти їм таїнства сповіді та причастя вдома, особливо, коли йдеться про хворих осіб. Владика Мілан, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, також оприлюднив звернення, в якому йдеться про наступне, цитую, «щоб запобігти паніці та різним непорозумінням, які би стосувалися загрози для здоров'я або життя наших парафіян, та з цілею відвернути обмеження або взагалі заборонити церковних відправ, рекомендую в наших храмах на час загрози епідемії коронавірусної інфекції не цілувати ікон і на престольні Євангелії. Замість цілування можна просто зробити малий поклон, тобто перехреститися і приклонити голову. Під час причастя не доторкатися губами ложечку маленьких дітей, приносити лише під чашу. Запрошуємо всіх дотримуватися в храмах правил особистої гігієни. Вірники з симптомами різних вірусних хвороб рекомендую перебувати вдома і не наражати на небезпеку інших людей. Такі й подібні практики були запроваджені у єпархіях сусідніх країн і мають свій ефект. Ну і далі у продовження теми.
На час карантину, оголошеного в зв'язку з пандемією коронавірусу, кінотеатри «Скала» в Мукачеві та «Скай» у Тячеві тимчасово не працюватимуть. Адміністрація кінотеатрів просить відвідувачів з порозумінням поставитись до ситуації, адже здоров'я та безпека людей перш за все. На час карантину, введеного з 12 березня, на 3 тижні для протидії коронавірусу банківська система працюватиме у звичному режимі, а Національний банк готовий забезпечити підтримку ліквідності банківської системи та заспокоїти валютний ринок, а також знаражувати гривневі банкноти. Про це йдеться у заяві Національного банку України. Банки на сьогодні є достатньо стійкими, високоліквідними та капіталізованими і продовжують безперебійно обслуговувати клієнтів, відзначили у регуляторі. Водночас додали, що нині банківська система має історично високий рівень ліквідності, однак за необхідності банки в будь-який момент можуть отримати підтримку завдяки постійним інструментам рефінансування. 12 березня Національний банк оголосив про проведення валютного аукціону з продажу іноземної валюти за гривню. Обсяг аукціону до 200 мільйонів доларів. Про це повідомляється на сайті НБУ. Загалом за 11 березня регулятор продав 350 мільйонів доларів, що на 80 мільйонів більше, ніж 10 березня. Нацбанк заявив про готовність за необхідності й далі проводити інтервенції з продажу валюти. Підвищена увага до коронавірусу відволікла Закарпаття від інших не менш небезпечних інфекційних хвороб. Так, 8 дітей з Ужгородщини з діагнозом генералізована форма менінгококової інфекції наразі перебувають в обласній клінічній інфекційній лікарні в Ужгороді. Маємо щастя, що вона проходить зараз у легкій формі. Діти знаходяться на стаціонарному лікуванні, всі контакти обстежені вже майже, які не обстежені, вони обстежуються. Так що я думаю, що все буде добре. Ще раз повторюю, що хворий не важкий, все буде добре. Нагадаємо, перших хворих на менінгіт виявили та шпиталізували ще на початку березня. Лікарі кажуть, після обстеження контактних осіб протягом вихідних до лікарні поступили ще діти. Здебільшого це учні Коритнянської загальноосвітньої школи, але також інші члени сімей, зокрема й дитина до року. У них різні стадії захворювання залежно від періоду поступлення до лікарні. Проте стан усіх пацієнтів стабільний. Після необхідного лікування дітей випишуть. Центр легеневих хвороб в Ужгороді визнали єдиною в області чистою лікарнею. Таку відзнаку медзаклад отримав після перевірки службою організації інфекційного контролю. За якими критеріями обирали краще відділення – далі у сюжеті. У рамках проєкту «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» служба організації інфекційного контролю завітала з перевіркою до Центру легеневих хвороб в Ужгороді. Ваш лікувальний заклад вперше на цілу Закарпатську область удостоєний відзнаки чистої лікарні, безпечної для пацієнта. Я вас щиро з цим вітаю. Ви досягнули справді високого рівня гігієни. У закладі активно попрацювали над підвищенням рівня гігієни. Зараз лікарі працюють за посиленою системою по обробці рук. Повинно бути мило, антисептики далі з ліктьовим дозуванням і обов'язково рушнички у закритому диспансері. Тобто це все необхідне, що є для обробки рук. Також за європейськими стандартами покращили якість прибирання за допомогою системи попередньо підготовлених мопів. Вони допомагають значно покращити якість прибирання, допомагають уникнути перехресного інфікування, адже одну ганчірку ми двічі не виполіскуємо. Тобто одна ганчірка миє певний кабінет і вона другий раз не використовується, вона відправляється у мішок для брудних використаних мопів. Молодша медична сестра під'їжджає до наступного кабінету, знову бере чисту ганчірку, миє його і брудну ганчірку скидає у відро. Із 6 відділень відзнаку чистої лікарні отримали 3. Щиро вас вітаю. Я бажаю вам і надалі підтримувати таку чистоту у ваших відділеннях, дотримуватися усіх тих гігієнічних норм, які передбачені наказами Міністерства охорони здоров'я. Я бажаю вам успіхів та наснаги у вашій роботі. Я вас щиро вітаю. У Польщі завершився судовий процес у справі про підпал Угорського культурного центру в Ужгороді в лютому 2018 року. Так, виступаючи у Краківському суді 9 березня, прокурор Маріуш Садло назвав інцидент терактом.
Ці дії не були в інтересах Польщі. Це надавало злочину терористичного характеру. Метою їхніх дій було розпалювання угорсько-українського конфлікту, підкреслив Садло. За його словами, обвинувачені хотіли поглибити конфлікт між Україною та угорською меншиною з метою ослаблення і дестабілізації ситуації в країні. Для трьох підсудних поляків, яких звинуватили у підпалі, прокурор вимагав суворого покарання. Для організатора підпалу Міхала Прокоповича – 4,5 років ув'язнення. Для виконавців Томаша Шемяковича і Дріана Маргелевського – 1,5 року і 12 місяців умовно з випробувальним терміном на 4 роки відповідно. В Ужгороді на вулиці Прикордонній сталася пожежа. Горів одноповерховий дерев'яний будинок барачного типу. Відповідне повідомлення надійшло до оперативно-рятувальної служби від сусідів, адже в помешканні на той час нікого не було. На місце події негайно прибули вогнеборці. Вогонь швидко поширився дерев'яними конструкціями і почав перекидатися на розташовані поруч два житлові будинки. Бійцями ДСНС вдалося швидко локалізувати загорання і таким чином врятувати сусідські оселі. На Закарпатті іноземець під кайфом віз через кордон понад 2 кілограми наркотиків. Прокуратурою Закарпатської області затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно громадянина Німеччини, який на власній автівці намагався перемістити через кордон України 10 пакетів з канабісом. Загальна маса вилученого наркотику з пакетами складала майже 3 кілограми. Результати розслідування показали, що на момент вчинення злочину іноземець перебував у стані наркотичного сп'яніння. У пункті пропуску Тиса у стінках мікроавтобуса виявили контрабандні цигарки. Ввечері середи 11 березня прикордонники Чопського загону перешкодили незаконним наміром 38-річного жителя Закарпаття, який вирішив перевезти до Угорщини контрабандний тютюн. Під час спільного з митниками огляду мікроавтобуса «Сітруен» української реєстрації виявили 250 пачок цигарок. Їх приховали від контролю у подвійних стінках транспортного засобу. У встановленому законодавством порядку мікроавтобус «Сітруен» 2008 року випуску та виявлені у ньому тютюнові вироби на загальну суму майже 216 тисяч гривень вилучили співробітники митниці. Благодійну акцію організували в Ужгороді для жінок та дівчат, чиї чоловіки, сини чи батьки загинули у зоні АТО, захищаючи кордони на сході України. Присвятили захід до свята весни, тому професіонали та учні школи краси Ізабель Дюпон зробили жінок ще більш гарнішими. Захід вже другий рік поспіль на початку березня проводить благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Детальніше про це розкаже Ірина Ковальчук. Стрижки, зачіски, макіяж, фарбування брів. Фахівці та учні школи краси Ізабель Дюпон допомогли виглядати краще жінкам, матерям та донькам, чиї рідні загинули у зоні АТО, захищаючи східні кордони України. Дуже подобається. Я думаю, що кожній жінці приємно і взагалі як відірватися від роботи, прийтися, як стрижки, макіяж. Уже прийшло, якби зараз шестий рік війни йде, і ну, добре, що є такі люди, які ще допомагають, не забувають. У мене 2 роки. Назад син погиб, не можу говорити. Ідея прекрасна. Запропонували нам Карітас, отець Мирослав, який завжди проводить акції різні нам. Завжди кудись ми з ним їздимо. Сьогодні нам запропонував такий честь 8 березня нас так привітати, зробити нам зачіски, візажисти нас обслуговують, гарні дівчата, дякуємо їм і акції Карітас. 20 жінок з різних куточків Закарпаття протягом дня були в надійних руках майже десятка професіоналів школи краси та їх учнів, які залюбки в чергове відгукнулися на благодійну акцію. Завдяки Карітас нас запросили сьогодні зробити красу для чудових жінок, які пережили, на жаль, трагічні події. Це дружини, це діти, доньки ветеранів АТО. Ось ми щасливі, що ми зможемо сьогодні додати краси і радості цим жінкам і дівчаткам. Ідею на початку березня допомагати жінкам ветеранів АТО ставати красивішими вже другий рік поспіль реалізовує благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Дати їм певну надію на краще, тому що, звичайно, втрата їхнього чоловіка, батька є дуже важка, і ми від нашого благодійного фонду на протязі року працюємо з ними, працюємо з їхніми дітьми. І для того, щоб дійсно дати їм то відчуття, те, що
ми хочемо для них завжди дати і ту любов. Після школи краси для жінок підготували святковий обід, де можна душевно поспілкуватися. Не обійшлося й без подарунків. Такий приємно проведений день не єдиний. Благодійний фонд «Карітас» протягом року підтримує та опікується сім'ями ветеранів АТО, регулярно влаштовує різні заходи та акції. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Сесійні рішення депутати засідали, підписали меморандум «Акція з озеленення». На цьому наш випуск завершуємо. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.